Напередові без страт, трьох військових поранено, кажуть в штабі АТО. Від початку доби бойовики 10 разів порушували перемир'я. Армійцям довелося 5 разів відкривати вогонь у відповідь. На Луганщині зі стрілецької зброї та гранатометів ворог бив по селищах Донець та Кримське. На Донецькому напрямку найбільше ворожих провокацій. Вночі бойовики обстрілювали українські позиції на шахті Бутівка та в районі Авдіївки. Під час обстрілу поранено одного військового. Близько 13-ї години опорні пункти під Авдіївкою ворог накривав з мінометів калібру 82 мм, гранатометів, стрілецької зброї. Крім того, в 11-й годині бойовики випустили 5 мін калібру 82 мм по українських захисниках у Пісках. В результаті цього обстрілу осколкові поранення отримали ще двоє військовослужбовців сил АТО.